Ох, скільки різної інформації є про губку Боба. Я вже запілив цілих 3 айсберги і 3 відео з теоріями, а цікавої інфи залишилось ще тона, щоправда, більшість якої буквально на пару речень. Тому сьогодні 100 випадкових, безглуздих чи навіть непотрібних фактів про мультсеріал Губка Боб Квадратні штани, які ви точно ніколи не чули. І це не клікбейт. Тож ставте лайк і зачільтесь. В найпершому концепті Губка Боб постійно мав носити червоно-зелену шляпу. З якихось причин від ідеї відмовились, але не викинули її повністю, бо в дуже подібному ковпаку Губка Боб ходить на роботу. У першому записі пілоту Губку Боба звали Спанч Бой, але юридичний відділ Нікелодіна швидко помітили, що під таким ім'ям вже існує зареєстрована торгова марка, і першу серію мусили переробляти. Гіленбург боявся, що Боба будуть плутати із куском сиру, тому наполягав на тому, що в імені обов'язково була згадка губки. Губка Боб Квадратні штани. Дата народження Губки Боба 14 липня 1986 рік. Перше це можна побачити на водійських правах у епізоді «Час сновидінь». Губка Боб має рівно 40 дірок по всьому тілу. Повне ім'я Сквідварда – Сквідвард Джей Квінсі Тентаклс. І народився він 9 жовтня у Джефа Тентаклс і місіс Тентаклс. Рік невідомий. Колір восьминога мінявся не один раз протягом всього мультсеріалу. Особливо це помітно в перших епізодах. Вже з другого сезону він стає світліший. Всі двері в мультику мають бути такого розміру, щоб в них спокійно міг зайти Сквідвард з вдягненим робочим ковпаком. Губка має завжди здаватися малим в дверному проході, навіть в себе вдома. В Сквідварда є татуювання червоної троянди на правій руці. Це показано у епізоді «Дошка оголошень». Сквідвард має 3 різні піжами. Перша рожевого кольору у квіточку, показана в епізоді «Ракета Сенді». У серії «Найкращий працівник місяця» він вже у фіолетовій з гудзиками. І третій варіант – фіолетова нічна сорочка із ковпаком. Найчастіше Сквід носить саме її. Патріка вигнали із будинку власні батьки Маргарет і Херб Стари, після чого він ніколи до них не повертається. Це він каже у епізоді «Дім рідний ананас». Що може бути гірше, ніж жити з предками? Після того, як мої мене вигнали, я лиха не знаю. Тому він живе просто під каменем і єдине, що зробив для комфорту, це присобачив телевізійну антенну. У Патріка немає справжніх меблів, він кожного разу їх ліпить з піску, що показано у епізоді «Я товаришую з дурнем», тому під камнем кожного разу новий інтер'єр. Хоча в серії «Коробка із секретом» ми бачимо справжнє ліжко із дерева, а не з піску, а також в епізоді «Прощавай двостулковий молюск» Пат має справжнє крісло. На водійських правах Патріка пише, що він важить всього лише 2 унції, що приблизно 56,5 грамів. Не дивлячись на те, що Губка Боб і Патрік найкращі друзі, у реальному житті морські зірки часто люблять поласувати морськими губками. У серії «Доповідь» обличчя Патріка показано крупним планом, де чітко видно його очі оливково-зелені, але у короткометражці «Машина часу» вони фіолетові. Існують не тільки епізоди та повні метри по Губці Бобу, а й офіційні короткометражки. Якщо про астрологічний прогноз Сквідварда багато хто чув, то про «Машину часу» навряд. У цьому короткому метрі Губка Боб і Патрік намагаються повернутися в минуле, щоб побачити малого морського супермена і сліпарика. Посилання на фул-версію буде в моєму телеграм-каналі. Пан Крабс служив у військово-морському флоті та брав участь у бойових діях. Після війни впав в депресію, Після війни Крабс залишився сам у важкій депресії. яку поборов завдяки відкриттю Красті Крабу. Це розповідається в епізоді «Відеокурс для співробітників Красті Крабу». Образ пана Крабса єдиний частково списаний з реальної людини. За словами Стівена Гіленбурга, його колишній менеджер в ресторані морепродуктів був військовим кухарем із таким самим акцентом, як у мультику. А от скупість Гіленбург додав вже сам, щоб надати персонажу індивідуальності. Адреса будинку Юджина – Анкор-Вей 3541, що зазначено на його водійських правах. Це видно в епізоді «Час сновидінь». А вже в 9-му сезоні адреса Анкор-Стріт 2219. Будинок Якір Крабса має приблизно 57 см. Я не знаю, як це визначили. У Перл та пана Крабса є домашній улюбленець – черв'як на ім'я містер Дудукс, що видно в епізодах «Ракета Сенді» і «Як по телеку».
Планктон постійно змінюється у розмірі. При першій зустрічі в мультсеріалі його показують настільки крихітним, що без лупи його не розгледиш. Буквально через декілька сцен він ростом майже як палець губки Боба. І так відбувається протягом всього мультсеріалу. Шелдон народився в той самий день, що і пан Крабс, 30 листопада 1942 року. Але Стівен Гілленбург спочатку планував, щоб дата співпадала з його власним днем народження – 21 серпня 1961 року. Щоб покращити смак чама, а я нагадую, що чам – це неїстівні частини риби по типу голови, кишок, відходи, одним словом, планктон використовує дуже дивні речі. Із чого воно зроблено? Найпростіші інгредієнти: слиз медузи, пухир кита, хвіст морського коника і зверху посипано іржею. Карен і Планктона у 12-му сезоні з'являється дитина на ім'я Чіп Планктон 2. Спочатку батько був не радий дитині, але вже в підлітковому віці Чіп із Шелдоном поладили. Родина Шелдона Пітера Джей Планктона дуже велика. Його батько Гордон, не той, значить Гордон, бабуся Лілі, прабабуся Бася і ще дуже багато двоюродних братів та сестер. Планктон єдиний в своїй родині розумний. В епізоді «Річниця одноклітинного» можна помітити, що Планктон не повністю зелений. Частина кольору – це його одяг, якого в нього, до речі, чимало. Насправді ж тіло Планктона має рожевуватий відтінок. У японському дубляжі Планктона озвучує жінка з дуже писклявим голосом, прям як у Тян з аніме. Хоч і Шелдон до жаху боїться китів, що показано у епізоді «Сніданок кита», але у епізодах «Чужі водорослі завжди зеленіші», «Втеча із в'язниці» та «Одруження з грішми» Планктон спокійно спілкується із цим видом. Планктон зробив 1003 невдалі спроби викрасти формулу. Про це говориться в епізоді «Чесний або квадратний». 1003 рази у мене вже майже був рецепт, і стільки ж мене зупиняв Крабс. За весь другий сезон Планктон з'являється всього лише 5 разів. Номер телефона Шелдона 1-800-328-2476 або ж 1-800-IT-CHAM. І Патрік, і Планктон за гороскопом Леви, а різниця в їхніх днях народження всього 4 дні. Шелдон не любить ананаси, що можна дізнатись із епізоду «Вторгнення в ананас». Я й забув, як ненавиджу ананас. Сенді – це просто прізвисько, а повне ім'я – Сандра Дженніфер Чікс. У Сенді, як і в Сквідварда, є різні піжами. У серії «Ракета Сенді» вона з'являється в світло-блакитній майці. Це видно буквально кілька кадрів. В епізоді «Шанувальники карате» Сандра вже у фіолетовій нічній сорочці з шапочкою для сну. А у «Виживанні дурнів» майже така сама сорочка, тільки вже рожева. У книзі «SpongeBob SquarePants Annual 2014» пише, що день народження Сенді 17 листопада. Вона народилася близнючкою разом із Ренді Чіксом, якого ні в мультфільмі, ні в книзі не показують. Їхніми батьками є Ма і Па Чікс з Х'юстона, штат Техас. Білка опинилась в Бікіні Ботом завдяки компанії під назвою «Три куполи», яка займається дослідженням морського середовища. Судячи з назви, десь мають бути ще 2 куполи. Сандра дуже любить гостре. Вона може спокійно з'їсти вулканічний соус і сказати «No reaction». Стівен Гілленбург називав пані Паф найважливішим персонажем у шоу. Нікелодіум наполягали на тому, що губка Боб має бути дитиною, інакше вони не дадуть зелене світло серіалу. Як компроміс, Стівен увів в сценарій вчительку пані Паф. Формально вона викладає водіння, тому навіть дорослому губці нічого не заважає відвідувати її школу. По канону губка Боб ніколи не має здати на права, це одне із заповітних правил автора. Оскільки Гілленбург був викладачем морської біології, пані Паф стала для нього дуже особистим персонажем, оскільки у ній він втілив свій характер та викладацький досвід. Стівен дуже вагався, чи вводити нового персонажа місіс Паф, бо думав, що на фоні інших вона може не запам'ятатись. Йому був потрібен впізнаваний паттерн, і тому він зробив її рибою фугу, яка нагадує подушку безпеки в автомобілі під час аварії. Оскільки персонаж вчительки створювався поспіхом, художники запозичили деякі елементи з інших героїв: округлі зуби, як у Сквідварда, і таку ж модель спідниці, як у Перл. Чоловіка пані Паф, містера Пафа, спіймали рибаки і зробили з нього лампу, що можна побачити в епізоді «Крабсова любов».
Пан Крабс і пані Паф таємно зустрічались протягом 16 років, що згадувалось в епізоді «Крутомізки». Місіс Паф, ми зустрічаємося 16 років. Пані Паф обожнює шоколадні торти і пасту. Також вона любить використовувати фразеологізми, пов'язані із їжею. У пані Паф є свій страховий агент і психотерапевт. Хоч ми ніколи їх не бачимо на екрані, але в різних епізодах вона часто дзвонить їм, коли губка Боб щось чудить. Ви радите приймати одразу всю упаковку? Так, місіс Паф. О, дякую, лікарю. Пані Паф амбідекстер, тобто може писати і правою, і лівою рукою, не маючи вираженої домінантної, так само, як і губка Боб. Гіленбург створив Перл китом, а не крабом, оскільки хотів, щоб кожен з основних героїв був різного виду. До того ж, Стівен заборонив пояснювати, звідки в краба дочка кит. Спочатку Перл, як і Крабс, мали жити в ресторані, але з часом автор вирішив, що логічніше буде поселити їх в дім, тому і додав будинок якір. Стівен хотів, щоб Перл та Крабс часто подорожували на катері із прицепом-трейлером, і ми справді це бачимо наприкінці епізоду «Скрипучі чоботи». Щоправда, наступного разу цей катер з'явився аж у 9-му сезоні. Сквідвард був нянькою для Перл, і вона називає його дядько Кальмар. Не хвилюйся, дядько Сквіді. До 9-го сезону Перл була єдиним китом, якого показували у мультсеріалі. З усіх основних героїв дочка Крабса має найменше появ у серіях. Оскільки Перл кит, а це не риба, а савець, їй потрібне повітря, а знаходиться вона під водою завдяки повітрю, яке зберігається у її носі. І час від часу вона піднімається на поверхню, щоб поповнити запаси повітря. Перл знає про тривалий роман Крабса з пані Паф, адже в епізоді «Вечірка у губки Боба» вона дуже дружньо спілкується з нею. Відомо, що Перл не навчалася у школі керування човнами, тому їхнє знайомство точно не звідти. Крабс сам учив доньку керувати катером, бо один семестр коштує аж $100. Батько Геррі, Слаго Стар, є дядьком Патріка. Тобто морська зірка двоєрідний брат Равлика. Про маму Геррі нічого не відомо. Геррі носить коричневі чоботи на ногах, які сховані під його мушлею. Домашній улюбленець губки Боба вміє не тільки м'явкати, а навіть говорити так, ні і навіть планктон. Розміри раковини Геррі залишаються загадкою. В одних серіях у ній спокійно поміщається діамант, програвач і взагалі все як у цілому домі. Карен може існувати в двох формах. Інколи вона на ніжці з платформою на колесах, інколи у вигляді телевізора, а раніше взагалі мала форму калькулятора. Це видно в епізоді «Газ Агу-Агу», де планктон створює зброю, здатну перетворювати персонажів і на пенсіонерів, і на немовлят. Цікаво, яка буде наступна форма Карен? Сайт? Якщо так, то у планктону краще вже зараз знати про Hostik.ua. А якщо і ви плануєте створити власний сайт або хочете, щоб ваш існуючий сайт працював стабільно, швидко та надійно, розміщуйте його на хостингу для будь-яких ідей від Hostik.ua. Це український хостинг із серверами у Львові та Роттердамі, який підходить для сайтів будь-якої складності, від простої візитки до великого інтернет-магазину чи навіть віртуальної дружини. Але найголовніше, у Hostik.ua чуйна та компетентна служба підтримки, яка швидко відповідає на технічні питання клієнтів та уважно стежить за безперебійною роботою сайтів. До того ж, у Hostik.ua є окремі тарифи, з яких частина оплати йде до українських благодійних фондів, що підтримують військових, цивільних і тварин. Загальна сума допомоги від команди, партнерів та клієнтів Hostik сягнула вже понад 42 мільйони гривень. Посилання на їх сайт під цим відео. А з промокодом KAIWAI знижка 50% при замовленні віртуального хостингу на 1, 3 або 6 місяців. Hostik.ua – хостинг для будь-яких ідей. Населення Бікіні Ботом постійно змінюється від серії до серії. В епізоді «Підступні бургери» за новинкою приходять 46 853 покупці. Зібралось майже все місто, тож можна припустити, що населення близько 50 тисяч. І це немало. У серії «Що сталося з губкою Бобом» на табличці «Вітаємо у Бікіні Ботом» вказано вже 538 мешканців. А в епізоді «Сенді, губка Боб і черв'як» риби взагалі вручну переносять усе місто. Існує офіційна короткометражка про глобальне потепління в Бікіні Ботом. Крабс навмисно забруднює довкілля, щоб завжди було літо і він міг заробляти на басейні. Губка спершу підтримує цю ідею, а чим все закінчилось, гляньте самі. Посилання теж в телеграмі.
5 червня 3010 року до нашої ери – день народження Нептуна. 20 лютого 1106 року – день заснування Бікіні Ботом, з якого почалось правління короля Крабса. Всі написи в Рок-Ботомі підозріло схожі на хангиль, корейську фонематичну абетку. Нью Келп – це пародія на Нью-Йорк, а найвищий хмарочос нагадує реальний Empire State Building. Будинки у Бікіні Ботом зроблені з різного сміття, найчастіше з автомобільних вихлопних труб. У першому епізоді в Губки Боба є не один домашній улюбленець, а два. Равлик Геррі та гребінець, що живе у клітці. Вже з другого епізоду автори відмовилися від цієї ідеї, але у третьому сезоні все ж пояснили, що це за гребінець. В серії прощаває двостулковий молюск. Це малий молюск. У вступних титрах першої серії ім'я Стівена Гіленберга написано із помилкою. У серії потрібен помічник, чомусь нема дверей ані в кабінет пана Крабса, ані в туалет, зате є вікно з кухні в сусідню кімнату. Хоча морський супермен і сліпарик це збірний образ супергероїв, найбільше вони відсилаються до Бетмена 1960-го. Епізод «Клуб Губки Боба» – це відсилка до роману «Повелитель мух». За характерами Боб схожий на Ральфа, Патрік на Хрюшу, а Сквідвард на Джека. І фінал теж перегукується з книгою. У кінці з'являється чел, який їх рятує. На честь Губки Боба назвали реальний вид грибів. Назва на екрані. Вчені з Міжнародного інституту вивчення видів при університеті Аризони внесли його до десятки найвидатніших нововідкритих живих істот 2011 року. Французький оповідач – це закадровий голос у деяких епізодах перших сезонів. Його навіть показували в мультику. Він вдягнений у скафандр, а на шоломі носить червону шапку. Таку ж носив відомий французький дослідник океану Жак Ів Кусто. В епізоді «Малярі» є момент, де Патрік ламає четверту стіну. Він каже, що в нього закінчуються таблички, але текст при цьому зачитує французький оповідач. Минуло 3 години. Може, нарешті почнеш? Пірат Пенті і Пірат Петчі – це два абсолютно різних пірата. Перший – це голова на картині з інтро, а інший – пародійний фанат Губки Боба. Хоч Пірат Пенті і намальований, але його рот замінений живим записом. Це були губи самого Стівена Гіленберга. Пірата Петчі спеціально зробили всрато карикатурно, щоб він нагадував ведучих дитячих шоу на місцевих телеканалах. Тому в нього крюк то на правій, то на лівій руці, то пов'язка перескакує на інше око, а в оригіналі ще й ліпсінг кривий, слова не збігаються з рухами губ. Петчі був одним із найпопулярніших другорядних персонажів і мав найбільше ефірного часу серед них. Через це його почали активно знімати в рекламних роликах Nickelodeon. Не зовсім зрозуміло як, але Петчі був у Бікіні Ботом. На це натякає напис «Петчі був тут» на смітнику за Красті Крабом у серії «Морський лексикон». В епізоді «Пухнасті друзі» ми дізнаємося, що Петчі знайомий із французьким оповідачем. І найцікавіше те, що обох персонажів грає один і той самий актор – Том Кенні. Улюблене морозиво Губки Боба – це звичайне ванільне. Улюблений колір – бежевий, а їжа – лобстери. Жарт, звісно, його фаворит назавжди крабсбургери. Не всі риби в серіалі мають імена, навіть ті, яких часто показують. Наприклад, оцих популярних персонажів офіційно ніхто не називає. Кожен з них проходить у базі як фоновий чи випадковий. Та плюс має свій порядковий номер, щоб аніматорам було легше швидко кадрувати сцени. Загалом таких персонажів понад 300. Випадковий під номером 1 – це, звісно, всім відомий Фред. На відміну від більшості інших фонових персонажів, він має стабільне ім'я. Бо зазвичай іншим випадковим аніматори підбирали нові ім'я під кожен епізод залежно від потреби і контексту. Більшість фонових персонажів мають дві моделі. Одну для денної сцени і одну для нічної. Позначається це приблизно ось так: 001 день і 001 ніч. У серії Вормі, де Губка Боб і Патрік доглядають за домашніми улюбленцями Сенді, серед них був і черв'ячок, що згодом перетворюється на метелика. Крупним планом показали стокове відео Гедзя, а не метелика. Саме тому він здавався таким страшним. Епізод Вормі не пройшов цензуру і не транслювався в декількох країнах, зокрема в Індонезії та Італії, бо Гедз здався надто страшним для дітей. По мультсеріалу випускали ігрові картки. На кожній були свої характеристики: розум, сила, гумор та авантюрність. До колекції навіть можна було придбати спеціальний бокс для карт. Існують офіційні лего-набори за мотивами Губки Боба. Ви просто гляньте на ракету Сенді та ці фігурки, просто шикарно. В епізоді «Я був підлітком Геррі» багато хто пам'ятав моторошну сцену, де Сквідвард нібито перетворюється на равлика. Але це ефект
Мандели. Такої сцени ніколи не існувало, навіть у розкадровках. Це підтвердив знайдений оригінальний ефір 1999 року. Ще один приклад ефекту Мандели – фотографія з епізоду «Коробка з секретом». Багато глядачів були впевнені, що наприкінці нам її показали, але насправді цього не було. До речі, детально я про це розповідав у своєму відео «Таємні теорії губки Боба». Раджу глянути, бо там є кілька ймовірних варіантів цього фото. Є безліч пародій на губку Боба, і одна з найсмішніших – губка Боб у Тегерані. Це такий угарний треш, що краще самому побачити. Посилання в моєму телеграм-каналі, а детальніше про цей шедевр губка бобчастої індустрії я вже розповідав у своїх айсбергах. Існує неофіційна аніме-версія губки Боба з шикарним опенінгом. У ній губка Боб разом із друзями б'ється проти Баблбаса. Існує окремий жанр музики під назвою Планктон Кор. Це згенеровані штучним інтелектом пісні на основі голосу Планктона та інших персонажів губки Боба. Фішка у тому, що у Планктона шикарний хриплий тембр, який ідеально лягає під екстрим вокал. У червні цього року почав виходити 16-й сезон, і на даний момент доступно 7 епізодів. В Україні свого часу хотіли заборонити губку Боба. Вгадайте хто? Звісно, релігійні фанатики. Цитую. В результаті досліджень виявилося, що ці всі мультфільми – це спецпроекти, спрямовані на руйнування сім'ї, пропаганду збочень, наркоманії та іншого. Хто б міг, наприклад, подумати, що губка Боб – це гомосексуаліст, Маша та ведмідь – ювенальний мультфільм, а розповсюджені мультфільми аніме – це найбільша пропаганда гендеру. Тут навіть нічого додати, лише співчуття хворим людям. Ну і 100-й факт, ви обов'язково поставите лайк і напишете коментар, якщо вам сподобалось моє відео. Фух, чесно кажучи, було не просто відкопати стільки цікавої, незаїждженої інфи, яку ви, сподіваюсь, сьогодні почули вперше. Поділіться, які факти найбільше вам запам'ятались, пишіть ті, які знаєте самі, та які я не згадав. І не забудьте поділитися відео з друзями. А ще дайте фідбек, як вам новий формат, і ще хотіли б ви щось подібне по інших мультсеріалах. По можливості підтримуйте фінансово, як це роблять ці спонгебобери, і до зустрічі.